Вітаю! Сьогодні розпочну огляд надзвичайних подій з новини з Києва. Свідками нестандартної бійки стали патрульні на Охтирському провулку. Вони помітили, як чоловік ногами б'є дівчину. Звісно, втрутились у конфлікт. В постраждалої розбите обличчя, йде з вуха кров, а навколо на землі розкидані клубки волосся, яке, ймовірно, повирував кривдник. Врешті дівчину із підозрою на струс мозку забрали медики. Що ж до чоловіка? Його затримали поліцейські. І це неабияк обурило фігуранта подій. Бо, на його думку, напали саме на нього. І жертва злочину – він. Ти кому дзвонити? Телефоном, скажи. Ти кому дзвонити? Тільки що ти кому дзвонити? Они с мальчиком были хотели украсть у меня телефон и деньги. Ну, посмотри. Чоловік запевняє, що ця дівчина разом з товаришем хотіла його пограбувати, і він захищався. Та патрульні, схоже, мають аргументи, щоб засумніватись у правдивості слів. Подожди, как они тебя, если мы когда патрулировали, тут ты был и она, и все. И она лежала на земле, скажи, а ты... Подожди. Згодом, коли поліцейські поспілкувалися із свідками, з'явилась версія, що пара давно знайома. І начебто чоловік із дівчиною колись навіть зустрічались. Вони відпочивали у нічному клубі неподалік. Потім щось пішло не так. Пара вийшла на вулицю, і чоловік почав бити дівчину. Усе це нагадує класичне домашнє насильство, бо дівчина наче і досі любить цього чоловіка і, схоже, навіть не збирається писати заяву про побиття до поліції. Маю ще один невеличкий звіт про нічне чергування патрульних. Вони помітили підозрілий автомобіль – легковик «Ауді». Перевірили у базі номери, а вони зареєстровані за геть іншою машиною. Легковик вирішують зупинити, проте водій починає тікати. Переслідуємо «Ауді» зараз. На обшукову виїжджає на під'їзду і веде. Під час погоні втікач створив далеко не одну аварійну ситуацію на дорозі. Врешті не впорався з керуванням та врізався у стовп. Та це й не зупинило його. Покинув машину і побіг, але спритні патрульні наздогнали чоловіка. Отвертку кинь! Руки за спину. Алкоголь употребляв? А що скривався? Не хотів штраф платити. Який штраф? Не пив, не порушував, але тікав. Дуже дивно. Поліцейські оглянули машину, знайшли в багажнику ще один комплект номерів, викрутку та перчатки, а ще помітили пошкоджений замок запалювання. Очевидно, що машину чоловік викрав. Машина чия? Не знаю. А ти за рулем був, що ти в ній діяв? Їхав. Машину де взяв? На вулиці. На вулиці де? Не знаю. Угнав? Покататися взяв. Ага, взяв покататись. І так підготувався. Власницю машини, мешканку Подільського району, приголомшили новиною про пригоди її машини вже на ранок. Вона, звісно, була шокована. Що ж до викрадача, на місці поліцейський став розпитувати, навіщо ж він забрав чуже. Може, хтось тяжко заробляв на машину, а ти ось так зухвало відбираєш автомобіль. І ось, що відповів затриманий. Слухайте. Интересно, просто у меня самого украли машину, там мне интересно. И у меня украли машину, может, я поэтому и... Ну, а что я по всему краду? Ну, ты полицейский, а я краду. Ще одного автоугонщика затримали правоохоронці столиці, але вже за інший злочин. У вересні цього року в Деснянському районі столиці невідомий підпалив на стоянці автівку слідчого поліції Дніпровського району. Момент злочину зафіксували камери спостереження. Крім цього, правоохоронці опитали свідків і з'ясували, на якій машині пересувався зловмисник. І от його вирахували та впіймали. А ще поліцейські з'ясували, що в ту ніч в автомобілі затриманого був ще один чоловік, неодноразово судимий за незаконне поводження зі зброєю. В його оселі також провели обшуки і вкотре вилучили цілий арсенал. І наостанок маю коротеньку історію з Канева. Там впіймали серійного крадія телефонів. Мобільний чоловік цупив цілими партіями з магазинів. Ось його черговий наліт на спеціалізовану крамницю. Відомо, що він підібрав ключ до замку на рулетах, потім розбив молотком вікно, хутко навідався до підсобки і звідти виніс коробку з телефонами. Загалом поцупив 72 мобільні. Правоохоронці молодці. Від звернення адміністратора магазину і до затримання злочинця минуло менше доби. Злочин розкрили за гарячим слідом. Крадію, кажуть правоохоронці, загрожує до 6 років позбавлення волі.
Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже сподіваюся, що раптом не покарають ні в чому невинних людей.